Наш ефір триває, як завжди, у цій порі в четвер. До студії завітав міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю вас, пане Голово. Вітаю, доброго вечора всім. Пане Голово, поділіться враженнями, як ви вчора інспектували на доступність публічних місць Івано-Франківська на інвалідному візку? Було складно? Ну, хочу сказати, було складно. Все-таки, знаєте, навіть такі забобони існують у наших керівників, начальників департаментів. І було дуже складно, хоча це вдруге була акція чиновників у візках разом з громадськими організаціями самих людей з інвалідністю. Але вчора акція, я вважаю, успішно відбулася. Ми проінспектували центральну частину міста. Ви знаєте, що в кінці 2016 року ми робили таку акцію. Ми тоді десь намітили плани, що треба зробити щодо доступності. І хочу сказати, багато що вдалося, але багато є інших проблем, які не вирішені. Ну, хочу сказати, що центральна частина міста стала більш доступнішою. І площа Міцкевича Лесі Українки, яка зроблена, вона вже по вимогах доступності. І те, що у місті з'явилися два нових таких туалети громадських, які доступні для людей з обмеженими можливостями. Навіть банкомати з'явилися з новими пандусами тощо. Ну, але проблем є набагато більше. Єдине, що всі відзначають, позитив – це громадський транспорт і доступність в комунальному громадському транспорті, автобусів, тролейбусів. Те, що люди з обмеженими можливостями, даруйте, люди з інвалідністю, можуть сьогодні користуватися таким транспортом. Ну, але ще багато з'їздів, переїздів. Ще хочеться звернутися до наших водіїв, особливо от у нас була така ситуація на вулиці Грушевського, напроти Просвіти, просто на пішохідному переході став автомобіль. І звичайній людині не можна пройти, а людині з інвалідністю тим паче не можна на візочку з'їхати і переїхати. Тому хотілося б більше, щоб реагувала поліція. Ну, надіємося, в цьому напрямку будемо працювати. Хочу також сказати, що є хороший показник. Івано-Франківськ – друге місто в Україні по доступності. Визнано, ми відстали на 1% тільки від лідера міста Вінниці. Ну, але, знову ж таки, цей показник, якщо Вінниця має 23,9% доступності, то ми маємо 22,9%. Але десь ще 100%, то бачите, ще далеко. Але є міста, де 2-4%, 5%. У нас все-таки завдяки тому, що комунальний транспорт, що десь якісь... Ми почали робити роботу, і при проєктуванні нових вулиць, нових дворів, ми вже передбачаємо такі речі. Цей показник збільшився. Але ще дуже і дуже багато роботи. Ну і дуже добре, що є тісна співпраця з громадськими організаціями людей з інвалідністю. Ми постійно спілкуємося, ми постійно десь намагаємося зробити ті речі, які є на часі, які є в потребі. І вважаю, один з таких ключових напрямків – це люди з інвалідністю. Хочу нагадати, що в місті Івано-Франківську 5% сьогодні всіх мешканців Івано-Франківська мають інвалідність. Це достатньо велика кількість наших співгромадян, які мають ті чи інші інвалідність, ті чи іншу групу. Тому це ставить перед владою, перед громадою, тому що насправді кожен може зробити щось по доступності. Ну, наприклад, от ми проїжджали по вулиці Леся Курбаса, магазинчик продуктовий. Ну, хіба важко зробити той невеличкий пандус, чи з'їзд, чи зробити його пологим? Напевно, що це кожен може з нас зробити, чи інші установи, організації. Даруйте, навіть в департаменті соцзахисту області і комунального, от ми заїхали, то заїхати ще можна, а далі проїхати не можна. Про яку ми доступність можемо говорити? Тому ми в цьому напрямку активно будемо працювати, і у нас створений комітет доступності. Але така акція, вона дозволяє, знаєте, співпереживати. От я, сьогодні йду по місту, і я, наприклад, так вже свідомо дивлюся під ноги, і дивлюся, а чому тут немає з'їзду, а чому тут так. Тобто це дає можливості от, працювати. Ну і дуже добре, що був керівник Держархбудконтролю, керівник архітектури на візках інвалідних, були керівники соцзахисту. Тобто все-таки я думаю, що в них у свідомості теж деякі речі зміняться. Коли вони будуть приймати, наприклад, нові будівлі, нові магазини, обов'язково будуть звертати увагу і на такі речі, як доступність. Пане голово, ви проаналізували вже дані дослідження рейтингу. Чи задоволені всім, чи де ще треба підтягнутися? Ну, ми бачимо, що
насамперед хочеться подякувати за довіру, адже більша кількість мешканців, тут 91% мешканців Франківська позитивно ставляться до діяльності міської влади, нашої команди, і це хороший показник, дуже високий показник, за що я вдячний. Так, є багато проблем, і цінність цього дослідження не стільки там в рейтингах, не стільки там у подобаннях, але скільки в тому, а які проблеми є в місті Франківську, які успіхи вважає громада. До проблемних питань ми побачили, це є медицина. Тобто, напевно, що це пов'язано з двома речами. Перше – це проведення медичної реформи, і люди, і пацієнти, і самі лікарі не розуміють, а чим це в кінцевому випадку, як воно буде. Тому десь такий посил більше займатися медициною. Також багато є нарікань на таку сферу, як все-таки і ремонт доріг, і, скажімо, організація руху. Хоча до позитивів можна сказати, це те, що люди оцінюють роботу по благоустрою, по тротуарах, по дворах, по громадському комунальному транспорту. Дуже позитивно оцінюють парк імені Шевченка і взагалі зусилля щодо зелених зон, освітлення дворів, вулиць. Тобто це позитивно люди оцінюють. Ну, але багато речей нам треба буде працювати, багато речей треба і в освіті, і в інших галузях нам допрацьовувати, щоб ці показники були вищими. Ну, але дякую за довіру, все-таки високий довіра до нашої команди, там були питання, тобто достатньо висока довіра. Дякую франківцям за те, що така серйозна, потужна компанія, яка робила це дослідження, яка так зрозуміла, бо зараз по всій Україні робить такі дослідження, тому для нас це велика честь. Руслане Романовичу, буквально сьогодні ввечері після ефірів їдете до столиці. Чому? Поділіться з нами. Є така організація IRI, це республіканський інститут американський, який давно вже робить дослідження в Україні. І вони здійснили комплексне дослідження міст, містечок, областей. І Франківськ попав в п'ятірку найкращих міст України. Тому завтра ми отримаємо нагороду. Ми не знаємо, які, тому що, очевидно, там будуть якісь місця, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Але те, що Франківськ попав в п'ятірку, і це така потужна міжнародна організація, тому що Інститут республіканців – це фактично пропрезидентський інститут в Сполучених Штатах Америки, тому що він представляє республіканську партію, це інститут якраз від цієї партії, цей інститут робить щороку такі дослідження, і хочу сказати, це велика честь, що ми попали в цей рейтинг, і завтра буде нагородження, і ми також будемо презентувати Івано-Франківськ, буде така невеличка презентація про Івано-Франківськ у Києві. Ну і зважаючи на те, що ми святкуємо наше професійне свято, зокрема День місцевого самоврядування, саме 6 грудня, тому для нас це велика честь отримати цю нагороду, тим більше таких міжнародних організацій, які визнають, що Франківськ рухається в правильному напрямку. Минулого тижня до Франківська приїздив міністр інфраструктури Владислав Крикліва, йому показували міст. Які результати, які очікування, що сказав, що пообіцяв? Насамперед хочу сказати, що ми справедливо вимагаємо і просимо допомоги в будівництві моста на Пасічну, адже цей міст, він потрібний для міста, для області. На жаль, попередній уряд не сприяв, жодної копійки не було виділено, ми будуємо його за власні кошти. Також хочу наголосити, що сьогодні ми б і не просили би коштів з держави, якщо б держава повністю виконувала обов'язки, наприклад, по виплаті заробітних плат освітянам. Наведу тільки одну цифру. Сьогодні місто Франківськ витрачає на освіту 1 мільярд гривень. Держава дає на освіту 320 мільйонів гривень. 680 мільйонів гривень з наших податків ми закриваємо освітню галузь. Це достатньо великі кошти. Даруйте, за цих 680 мільйонів це би вже був цього року добудований міст. Це би вже були нові заклади, нові школи, нові дитячі садочки. Ми і так працюємо, але з такими коштами. А я вже не кажу про медицину, не кажу про соціальний захист. Бо, наприклад, такий парадокс, але держава сьогодні, наприклад, політв'язні. Ті наші батьки, діди, які сьогодні мешкають в Івано-Франківську,
які відсиділи в тюрмах за Україну, за свої політичні погляди, вони на рівні державної не отримують доплати. Ми, наприклад, з місцевого бюджету такі доплати. Чи, наприклад, дітки з інвалідністю ДЦП, самої найважчої форми. Ми сьогодні щомісячно доплачуємо таким діткам. Тобто є такі моменти, які, на жаль, держава не бере на себе. І ми, навіть учасників бойових дій, так, сьогодні місто дофінансовує 50%, 25% комунальних послуг. Тому це ми взяли на себе. Якщо б ці кошти довидавала держава, то ми б не просили. Тому наше справедливе сьогодні прохання, і ви знаєте, і президент обіцяв розглянути, міністр. Ми, до речі, щоб зняти якісь там, ми розуміємо, що йде час до виборів, зараз дуже багато буде різних і спекуляцій. Ми замовили міжнародної організації зараз незалежний аудит, аудит будівництва моста і, скажімо, проект розв'язки. Тобто ми її ще не почали, щоб мати висновки. Десь приблизно за 2-3 тижні ми будемо мати цей аудит міжнародної організації. І, скажімо, будемо ще один мати документ поруч з тим, що ми маємо державну експертизу, затвердженою всіма органами, маємо відповідні документи, але цей сертифікат буде ще додатковим підтвердженням того, що в цій ситуації ми йдемо правильним шляхом. Ми вибрали єдиновірний шлях, щоб не викуповувати земельні ділянки, а там є 3 земельні ділянки, які треба було викуповувати, щоб міняти розв'язку, а це і час, і це є ще додаткові фінансові ресурси, і, на жаль, закон про суспільні потреби сьогодні не працює в нашій державі. Тому маємо таких багато речей. Тому ми просили міністра, також я просив, наприклад, допомогу для локомотиворемонтного заводу, була зустріч, ну і декілька питань такого прикладного характеру. Ну, наприклад, давно мешканці вулиці Хмельницького просять мене зробити перехід через залізницю, щоб можна було ходити по тій вулиці. В принципі, домовилися, завтра в 10:30 буде представник Укрзалізниці, і мій заступник будуть працювати над тим, щоб реалізувати цей проект. Тут було багато таких речей, які ми пробували. Ну і також ми дали дозвіл і дякуємо залізниці, що на католицьке Різдво буде підсвічений наш вокзал дорожній. Це теж буде хороша подія, адже це один з найстарших наших вокзалів в Україні, і він буде підсвічений. Єдине, що я, наприклад, не підтримую сьогодні там політику, віддати там, наприклад, вокзал концесію чи приватизувати Укрзалізницю. Я ніколи цього не підтримую, не розумію таких десь проєктів. Все-таки вважаю, що саме залізниця і саме такі об'єкти, вони стратегічні, вони мають бути виключно в державній формі власності. Але ці кроки, які от я дуже дякую за розуміння саме міністерства. На голову маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. З мікрорайону Пасічна, пане Руслане. Минулого разу я вам залишав там в студії свій номер телефону, там з приводу парковки біля обласної ГРП. І це по-перше. Ну, ніхто не відзвонився, розумієте. Ну, питання взагалі вже, я не знаю, вже другий рік, мені здається, вже цей рік минає і минулий. Рік ми з вами про це спілкувалися, ніхто на це не може відреагувати. Скажіть мені, якщо ви не можете в цьому допомогти, куди мені звернутися? І нам, мешканцям, куди звернутися? Якщо, ну, щоб якось, може, хтось на це все впливав, розумієте? Якщо ви, може, не можете, чи не маєте повноважень, от, розумієте? Бо це по-перше, ГРП. А от сьогодні дуже сильний був запах газу від труби, розумієте? Я вже і газовики приїжджали тут, розумієте, а люди, які приїжджають до лікарні, розумієте, стоять, машинами гріються, ж холодно, і у курки там сидять в машині, курять, розумієте, і, ну, не дай Бог, і що тоді буде, скажіть, будь ласка. Ви бачите, що я тільки один до вас телефоную і весь час один з вами спілкуюся на цю тему, розумієте, ніяк не можете все вирішити. Ну, кінець кінців, давайте якось, може, вже до кінця року це рішимо питання. Дякуємо. Дякую, з вами обов'язково зв'яжемося. Дякую, що лишили телефон, бо я декілька разів, я пригадую, двічі на Чорній п'ятниці був, в 7-й годині ранку.
і очікував, попробуємо, візьму представників поліції, спробуємо, що там можна зробити, які обмеження можемо зробити. Дякую вам, що ви так тимчасово зробили, там, здається, колеса, ну, щось таке. Ви зробили обмеження, спробуємо це вирішити. Тобто основна проблема, що люди паркуються на безкоштовній стоянці, не хочуть заїжджати на платну стоянку обласної лікарні. Це є проблема. Є ще дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Доброго вечора. Я хочу... Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Я хочу сказати, я... слідуючи, що... пане голову, я вам хочу подякувати за те, що ви в нас є. Дякую. Ви знаєте, скільки... Ви знаєте, скільки було головів у нас, в Івано-Франківську, ніхто із шостої частини того не зробив, що ви зробили за такий короткий час. Дуже вам дякую. Я скриву тут сам. Дякую, дякую. Дякую. Пане голово, дякую, місто дякую. Активно готується до новорічно-різдвяних свят. Минулої неділі відкрили Ковзанку. Що далі? Ну, я хочу розвіяти певні міфи. Ну, по-перше, Ковзанка не є за кошти міського бюджету. Mm-hmm. Тобто Ковзанка поставив львівський підприємець, який має таку саму ковзанку у Львові, має таку ковзанку у Хмельницькому, Тернополі, в Києві. Це і професійна ковзанка. Ми домовилися, що підприємець отримує площу. Так ми сприяли, тому що це такий непростий, знаєте, бізнес ковзанка, тому що це обладнання дороговартісне. Ми сприяли, щоб цей підприємець зайшов в місто Івано-Франківськ. Але сьогодні ми маємо професійну ковзанку, ми маємо домовленість для пільгових категорій безкоштовне катання на цій ковзанці. Ми маємо радість, я маю можливість так щодня, знаєте, з роботи йти, попри ратушу, бо мешкаю на Північному бульварі, маю можливість подивитися. Дуже багато молоді, дуже багато людей, які катаються. І я хочу всіх запросити, брати участь. Це, знаєте, ми вже трошки забули, що таке ковзани, ми забули дитинство, де ми всі, напевно, грали і в хокеї десь на ковзанах. А це є можливість справді на хорошій ковзанці з хорошим льодом взяти участь. І тішимося, що ми маємо сьогодні ряд заходів, які будуть відбуватися протягом новорічно-різдвяних свят. Буквально 8 числа хочу запросити о 15-й годині на Вічовому майдані відкриття такого вже традиційного новорічного різдвяного ярмарку. Теж буде багато цікавого. А 13 грудня ми відкриваємо о 18-й годині нашу красуню Ялинку. На Андрея. На Андрея. І ми також організуємо ще додаткову підсвітку в місті Івано-Франківську. Ми готуємо такі особливості. Ну і крім того, 14 буде ялинок відкрито в місті Івано-Франківську. Ці ялинки... Всі штучні? Чи як? Частина штучних, частина живих, але які ростуть в тому чи іншому мікрорайоні. Якщо у нас біля пам'ятника Степана Бандери на вулиці Бандери росте жива ялинка, то чого її, скажімо, не прикрасити? Тобто там, де немає, ми справді маємо декілька штучних ялинок, і 14 таких ялинок по мікрорайонах теж буде, і будуть зроблені свята для мешканців Івано-Франківська. Також буде дуже цікаво з 13 грудня по 19 січня, коли відбудеться Розколяда, щодня будуть відбуватися заходи на Вічовому майдані. Тобто у нас сцена буде постійно буде майстер-класи, можна буде там викувати монету з символікою міста Франківська, можна буде купити і подивитися, як глечик, можна і теслярські вироби, ковалі наші погодилися теж робити. Тобто буде достатньо цікава така площа, інтерактивна площа. Можна буде на сцену вийти, сфотографуватись, навіть заколядувати. Така буде можливість, коли там не буде концерту. Тобто ми, знову ж таки, відкриваю карти на католицьке Різдво, ми ставимо живу шопку, тобто живими тваринами. Тобто я думаю, що це буде цікаво, потужно, і ми дуже раді, щоб кожен франківець запросив гостей до міста Івано-Франківська. Чому? Перше, це наш заробіток. Ми повинні навчитися, щоб турист до нас приїжджав і місто заробляло в ці місяці наші магазинчики, наші підприємці,
наша інфраструктура, готельчики. Тому ми сьогодні робимо максимально всі зусилля, щоб можна було приїхати до Франківська і було чим займатися. Тобто, от є каток, тут є ярмарок, тут є відкрита сцена, де є відповідно така інтерактив, де можна взяти участь в майстер-класи. Тут є наші гарні, чудові ресторанчики з смачною їжею і дешевшою, чим у Львові, чим в Києві. Ну, вся інфраструктура, вона сприяє тому, що до Івано-Франківська їхали і відпочивали. Є ще у нас телефонний дзвоник. Доброго вечора. Доброго вечора, пане Руслане. Я хотів вас попросити, щоб ви звернули увагу на переїзд залізнодорожній, оце, що йде на Надрічній, до нового цього моста, що будується. Діло в тому, що недавно його переробляли, але ефект такий залишився, як і до того. Бо, будемо говорити, погано закінчили його і роботу тут. І хотів би вас попросити, щоб ви все ж таки до цього поставились належно, тому що гроші вклались, бетонні плити поставились, а з'їзди і тому подібне, мається на увазі, що стосується вже шляху трохи далі. Получається розбито, і скільки я вже не їжджу, кожного дня, і просто мене аж дратує, чому поставили новий переїзд, грубо кажучи, а до нього асфальт закидали якимось старим. Незрозуміло, чому, хотів би вас попросити звернути цю увагу і вирішити нарешті цю проблему. Дякую. Дякую. Поцікавлюся, цей переїзд на балансі «Укрзалізниці», відповідно, він здійснювався за нашим зверненням. Але я поцікавлюся, щоб справді оці краї доробити і постелити новим асфальтом. Дякую, що ви потелефонували. Пане голово, продовжуєте звітувати. Вже який був? Шостий звіт? Це був шостий звіт. До речі, вже був хороший звіт. Вчора ми розглядали питання благоустрою. Тобто багато було дискусійних питань, багато навіть в інтернеті задавали запитань. Ну, але є тут найбільші здобутки. Тобто це і 111 дворів, і 146 тротуарів, які були зроблені, і 49 доріг, які протягом цих декількох років вдалося зробити. І освітлення дворів, освітлення наших дитячих садочків, шкіл, і моменти того, що кожне комунальне підприємство за цей час, ну, чи придбало техніку, чи стало більш укомплектованішим, чи, наприклад, як наш комунальний полігон отримав сортувальну лінію, біогазову установку, зараз запрацювала фільтратопровід, тобто нарешті ми фільтрат уже не відкачуємо, а він уже йде відповідно по трубах, так як воно має бути. Тому ми мали про що спілкуватися. Ще буде два звіти, буквально наступного тижня. Я запрошую франківців, це буде звіт щодо комунального, взагалі щодо транспорту міста Івано-Франківську і щодо дозвілля міста Івано-Франківську. Все-таки ми йдемо ближче до свята, ми хотіли відзвітувати. А що в цих сферах зроблено? Дозвілля – це і спорт, це і спортивні майданчики, це і наші культурні заходи, і багато чого іншого. Ну і 22 грудня о 15-й годині в обласній філармонії відбудеться такий підсумковий звіт. Але ми відійшли від тої практики, коли у нас був один великий звіт, і ми десь звітували протягом 2 годин за всі сфери. Ми все-таки цього року в освіті, охороні здоров'я, в житловій політиці, у співпраці з ОСББ, будинковими комітетами, житлово-будівельними кооперативами, знову ж таки, питання соціальної політики ми викоримали і мали можливість поспілкуватися, поговорити, що треба зробити. Крім того, ми зробили робочі групи, які працюють, а що в подальшому треба зробити в тій чи іншій сфері. Так, проблем є дуже багато, і проблем того, що сьогодні недофінансовуються органи місцевого самоврядування, але все-таки багато нам вдалося зробити в кожній сфері. Я можу в кожній сфері говорити про здобутки міста Івано-Франківська, і саме основне, що ми зростаємо. Ми зростаємо як кількістю населення, так і кількістю наших дошкільних закладів, шкіл. Тобто ми все-таки в такий непростий час, але в нас іде збільшення мережі наших позашкільних закладів і клубів за місцем проживання. Тобто, насправді, динаміка є позитивна. І ми маємо можливість це з мешканцями обговорювати, кожен має можливість задати. До речі, ви зараз можете заходити в Фейсбук, дивитися на мою сторінку, дивитися будь-який звіт. Якщо у вас є питання по тій чи іншій сфері, просто внизу писати своє запитання. І ми його опрацьовуємо і відповідно даємо в роботу. Є ще на дзвоник телефонний. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго.
Доброго вечора. Доброго вечора. Дуже радий вас бачити. Дякую. Мешканка Івано-Франківська. Ви знаєте, я вам хочу щирі слова сказати. У мене племінниці проживають в Харкові. Угу. От він каже Кернес, а племінниця в Одесі, от нас, а я кажу, в нас є Руслан. Марцинків, які робить таке красиве місто, а наш мій племінник сам дизайнер і каже, коли, каже Любов Миколаївна, я прийшов по вашому місту, це треба дати таку подяку вашому голові міста, що він зробив таке місто прекрасне, якого в нас немає. І порівняння Кернесу не може бути. То я вас вітаю. Дякую. Що ви дійсно робите таку велику місію для нашого міста, що з такою подякою вам дають наші відвідувачі міста. І сьогодні я хочу з великою подякою звернутися до вас і сказати за те, що неодноразово ми зверталися будинку 44-46, я вже переходжу на друге питання, так, щоб зробити нам площу, під'їзд, і ви послухали, за скільки років, 5 років ми зверталися, але ви відгукнулися. Єдине, що на сьогоднішній день, я хочу вам сказати, що біля музею нашого АТО розрили. Будь ласка, швидше. І три місяці, три тижні абсолютно нічого не робиться. Ніякого, що вони розрили, ми не можемо зрозуміти. Я зараз скажу. І чи вони проводять каналізацію, чи ще щось. Будь ласочка, зверніть увагу, бо це приїжджають, я з вікна бачу, як і діти йдуть цей музей Небесної Сотні. Дякую вам. Перепрошую, дякую, бо це вже дуже довго. Будь ласка. Дякую. Насправді ремонтні роботи там дощовий колектор прокладають і мають повністю біля музею. І цей двір Коновальця 44-46 зараз роблять роботи. Розпорядником коштів є управління капітального будівництва. Ми маємо завершити роботи. Роботи оці підрядні робить водоканал. Відповідно, я звернув увагу, чому так вони затримують роботи. Ну, мають доробити, зробити дощовий колектор і, відповідно, поставити також бруківку біля музею. Тобто є повністю цей проект, який запланований, і двори, і цей виїзд, і біля музею. Тому я думаю, що все буде гаразд. Наше буквально кілька хвилин ефіру. Останній телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Зараз. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю, слухаю вас. Алло, то можу говорити? Можна. Прошу, прошу. Пане Мартинків, дякую, що ви так зробили гарно, що в місто. Лише зробіть порядок з тим теплокомуненерго. Ви розумієте, тепло, батареї холодні, а вони беруть великі гроші. А яка адреса? Адресу скажіть. На Целевича. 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 А який будинок? Будинок який? Добре, дякую. Зрозуміло. Ну, візьму цю адресу, але не хочу в захист теплокомуненерго, бо насправді проблем є дуже-дуже багато. В першу чергу те, що всі мережі є в досить такому поганому стані. І те, що сьогодні дане підприємство, наприклад, от ми платимо кошти за тепло. 92% зразу автоматично йде в Київ за газ. Тільки 8% лишається підприємству на якісь там на виплату заробітної плати, на розвиток. І даруйте, навіть такий парадокс є. От ми зараз, я прошу вибачення перед працівниками теплокомуненерго, ми ще, нам, наприклад, маємо заборгованість за листопад місяць, наприклад, за виплатою заробітної плати. Зараз збираємо, щоб все-таки виплатити. Тільки почали, навіть ще не всі працівники за жовтень отримали. Ну, але незважаючи на все це, все-таки цього року в місті Франківську ми війшли в сезон.
Ми десь, якщо ще тижнів 3-4 тому було дуже багато скарг, то сьогодні от скарги такі недогрів, десь треба подивитись по системі. Я собі записав цю адресу, попробую, щоб працівники подивилися, в чому там є проблема, щоб був догрів. Крім того, нагадую, що діє вже новий закон про житлово-комунальні послуги, і сьогодні можна відключитися від централізованого опалення, якщо більше 50% будинку відключено. Ну і крім того, сьогодні вже не потрібно 100% згода, може бути 2/3, тобто 75% будинку, якщо приймає на зборах рішення про відключення від централізованого опалення, тоді можна відключити будинок. Пане голово, завтра 28-ма річниця Збройних сил України і день місцевого самоврядування. Хочеться побажати всього найкращого, привітати, і хочеться, вас, зокрема, привітати. Хочу побажати нашим воякам, можливо, сьогодні привітати. Насправді, ми завдячуємо нашим хлопцям, які там стоять на кордоні, мирному небу. Я мрію про те, щоб в нашій країні все-таки до Збройних сил повернулися обличчям, щоб той престиж, який є, наприклад, в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, як Туреччина. От я буквально минулого тижня був в Туреччині, на півдні Туреччини, де якраз іде оті воєнні дії біля Сирії, то яка потуга, яка повага до військових, тобто безкоштовне навчання, якщо ти служив в Збройних силах, великі соціальні пільги, велика така пошана. Я думаю, що таким методом нам треба йти. Коли ці люди, коли кожен хлопець буде знати, якщо він йде в армію, він має можливість, великий соціальний пакет, тоді буде престижність Збройних сил України. Але хочу щиро подякувати тим хлопцям, які насправді сьогодні воюють, які сьогодні захищають українську державу. Дай Боже міцного здоров'я, щоб всі повернулися додому і щоб справді Україна, Україні запанував мир. Тому щиро всіх вітаю. Також вітаю всі органи місцевого самоврядування, всіх сільських, селищних голів, депутатів, сільських рад, хто працює з цим величним святом. Насправді, ми є основа української держави. Не уряд, не навіть президент, а саме органи місцевого самоврядування – це є тими органами, на яких тримається українська держава. А я хочу побажати всім гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною. На все добре.